1875 року народився Олександр Кошиць, український диригент, композитор та етнограф. Кошицева колискова «Ой, ходить сон коло вікон» лягла в основу відомої пісні Джорджа Гершвіна «Summertime». 1898 року був відкритий Київський політехнічний інститут. Тоді в КПІ було 4 відділення – механічне, інженерне, сільського господарства та хімічне. Заняття почалися в приміщенні, збудованому для комерційного училища, яке інститут узяв в оренду на рік. 1941 року Сталін видав наказ про створення загороджувальних загонів для розстрілу військ, що відступають. 1941 року старший лейтенант Катерина Зеленко, льотчиця 131-го ближньо-бомбардувального полку на бомбардувальнику Су-2, протаранила і збила німецький винищувач Ме-109. Це єдиний випадок в історії авіації, коли повітряний таран здійснила жінка. 25-річна радянська льотчиця, уродженка села Корощин на Рівненщині, була збита, коли намагалася посадити пошкоджений літак. 1942 року у Південній Атлантиці німецькі підводні човни торпедували англійський транспортний корабель «Лаконія», на якому перебувало 1800 полонених італійців. Британський транспорт затонув, загинули 1649 осіб. 1958 року у США випробувана перша інтегральна схема, створена Джеком Кілбі. Незалежно від нього, аналогічною розробкою займався Роберт Нойс, котрому вдалося створити перший промисловий зразок. Вони обоє вважаються батьками мікросхеми. 1989 року у Москві першу демонстрацію провело Чорносотенне товариство «Пам'ять». 1991 року у Києві на Майдані Незалежності почався демонтаж скульптурної композиції на честь Жовтневої революції з центральною фігурою Леніна. Натовп відбив літери на постаменті та обмалював образливими написами. Надалі монумент закрили щитами, аби згодом розібрати. Зараз ніхто не знає, де поділи залишки пам'ятника.